Вирішили ми з Борькою братом пороженитися, бо вже вік, і треба комусь офіційно нерви тріпати. Букет дуже гарний, а ми ніяк не можемо вирішити, хто перший піде свататись до тієї сусідської Люськи. Я їй кажу, давай чесно, хто красивіший, той піде. А Борька каже мені відповідь, ну, тоді давай кидати монетку, бо ти сьогодні, правда, не проживеш.